Увійти до складу Російської Федерації депутати Кримського парламенту вирішили, що зміна адміністративного статусу півострова залежить від їхньої волі. Аби хоч якось це формалізувати, призначили референдум на 16 березня. На розсуд кримчан хочуть винести два питання. Ви за воссоединение Крыма с Россией на правах субъекта Российской Федерации? Или альтернативный вопрос, вы за сохранение статуса Крыма в качестве территории Украины? Очень несложно спрогнозировать, что около 70 и более процентов крымчан выскажутся за присоединение Крыма в качестве субъекта Российской Федерации к Российской Федерации. Перечуваючи такі результати волевиявлення, цією ж постановою депутати вже звернулися до керівництва Росії з проханням розпочинати процедуру приєднання Криму. Стоит проект постановления о вхождении в Российскую Федерацию. И они должны принять до референдума решение. Или они нас берут, или не берут. Чтобы люди не выглядели дураками. Ані Україна, ані світ ініціатив прокремлівських керманичів півострова не визнали. Єдиний шлях – це всеукраїнський референдум, національний референдум. Не може одна частина вирішувати долю всієї держави. У Мін'юсті пояснюють, референдум незаконний, оскільки питання про зміну статусу Криму не підлягають розгляду на місцевих волевиявленнях. Вихід один – виведення російських військ з території Криму, і Верховна Рада України готова з Верховною Радою Автономії розробляти нову редакцію Конституції щодо розширення повноважень Криму, у тому числі економічних повноважень. А от в Росії цих рішень, схоже, тільки й чекали. Президент Путін одразу ж обговорив можливість приєднання української автономії з Радою Федерації. А в Держдумі вже заявили, що готові хоч наступного тижня розглядати всі необхідні питання. Если это было позволено, допустим, сделать косоварам, косовским албанцам, если это было